Жив-був Сашко пацан креативний, стильний та модний і позитивний, веселий, смішний, балакучий красавчик, такий пунктуальний, завжди він як живчик. Зустрілась Альона, неповторимая, ніжна, миленька, неотразимая, красива, хороша, кльова, найкраща, того, що троянська, вона настояща. Від Сані по хаті був велосипедний, і як Кондратюк у очках він конкретний. Чарівну граційну співав на удачу і став найкрутішим реальним він мачо. А разом розумні і самостоятельні, добрі, щасливі та состоятельні. Яка наймиліша весільна яднина для сістер жіночної, папино-маминої.